Ми приїхали сьогодні не з пустими в руках, ми приїхали до друзів. Ми приїхали в стрілецький батальйон з Пармом. Найдефіцитніша позиція. Вихідна автомайстерня, тому що техніка не нова, яка була передана, відповідно потребує постійного ремонту, обслуговування. Хлопці вже фахівці подивилися, сказали, що якісно. Унікальна конструкція. Все, що хочете, можливо робити. І двигуни МТЛБ змінювали, і щеплення робили. І я думаю, що в 409-му батальйоні сьогодні це саме це місце, де Парм потрібен. В першу чергу вона мобільна. Мобільність грає дуже велику роль. Тим більше, що дав сам по собі досить прохідний, відповідно, є можливість виїхати в якусь важкопрохідну ділянку і здійснити ремонт безпосередньо на місці. Це грає величезну роль. Коли говорять про відновлення боєздатності, оце механізм для цього відновлення. Він дуже крутий. Воно працює на будь-якому пальному. 17 хвилин, температура 39 градусів. 1,5 тонни води працює абсолютно автономно. Генератор, насос. Все, що зроблено, як для себе. Велика кількість, насправді, найбільш дефіцитних позицій, які нам потрібно, які ми сьогодні отримали завдяки фонду, завдяки небайдужим громадянам. Ми всього поставили з початку року більше 7 тисяч FPV-шок. Кращих не буває. Мавіки для розвідки, FPV-шки для скиду. Це хороша комплектація. Хлопці мої з ними працювали ще в попередньому батальйоні. З кожним разом комплектація стає все краще. Там сама по собі хороша збірка цього FPV-дрону, так там ще є плата ініціації. Хлопцям не потрібно наражати себе на небезпеку, робити щось, якийсь хендмейд. Це точно по якості одне з найкращих. Тут є потужна батарея, тут є надзвичайно успішний досвід бойового застосування. Кількість успішного застосування майже 50%. Вони нові, у нас вони йдуть прямо для евакуації. Виявляється, що краще роботів, краще всього. Заїхали. Я думаю, ми їх найближчим часом проекспериментуємо, тому що тут є деякі позиції на кордоні з Росією, де можна заїхати тільки БТРом. От якраз і спробуємо їх у ділі. Це рахується діями, не словами. От коли отримуєш, що бачиш, що це працює на батальйон, це все потрібно для того, щоб хлопці трохи відпочили, відремонтували техніку, яку потрібно, тренувались, поки є час, і готувались до виконання бойових завдань.